настрій дійсно класний, то що і погода відповідна, і вже скучили за змаганнями. Приїжджаєш, коли вже багато людей знайомих, спортсмени, судді, організатори, всі хіло-хіло, зі всіма вітаєшся, зразу і настрій класний. А стан, звичайно, ми зараз на загрузці сильні, тому що у нас якраз перед цим місяць такої жорсткої роботи був. Як ми тут бігати будемо, не знаю. Але будемо старатися. Ну, особисто для мене набагато більше роботи, тому що, ну, так як я була після паузи, мені я не могла виконати в повному обсязі всю нагрузку, я би просто не витримала. І так і закінчився рік, і в мене дуже маленькі об'єми були минулого року. Звичайно, цього року вже так не може бути, тому що на легке можна проскочити один сезон, але не більше. І тому і збільшились і об'єми, і силові, і скорисні. Просто все в такому жорсткому режимі, але нічого, вроді як витримуємо. Поки посміхаю, значить витримуємо. Не знаю, коли там буде вихід на пік форми, це надіємося, що на чемпіонат світу все ж таки. А, ну, підготовка якась змінилась, тому що минулого року я дуже довго каталась спокійно, без корисної роботи, тому що мені потрібно було повернути той об'єм накатати. Цього року майже там з першого збору ми почали швидку роботу, і скорисно-силові, і скорисні, і зовсім по-іншому. Ну і минулого року на чемпіонат світу я приїхала після травми, що я місяць взагалі майже гуляла. Цього року, слава Богу, минулося без якихось великих проблем, все нормально. Ми не один раз тут були, літня підготовка, практично майже кожен рік ми сюди заїжджали. Класне місце і для тренувань, і для змагань, і лижеролерна траса хороша. Тут великі круги, досить такі рельєфні, багато лижників тут тренується. Імітаційний круг сумасшедший, там і шапка злітає. І на велосипеді є де покататись. Ну, для тренувань дуже класне місце. З погодою проблем ніколи не буває, тому що тут якщо дощ впав, пройшов і все, і він не має такого, що середнього, або є, або нема. Вітерець такий нормальний. І вітер, ну а для тренувань вітер – це дуже добре. На змагання, звичайно, хочеться щіль, а для тренування, ну місце дуже класне. Ну для нас цей чемпіонат, він як екзамен свого роду, щоб ми зрозуміли, на якому ми рівні відносно світу. Тому що тут є кілька спортсменів, топових спортсменів, та ж сама Кася Макарянин, там Гвіздон, Моніка Коніш, ще кілька людей, плюс ми між собою. І зрозуміти, де скільки ми чи виграємо, чи програємо, на якому ми рубежі на сьогоднішній день. І якраз маємо ще потім 2 місяці до початку сезону, відповідно, можна внести корекцію.